сіли ми посеред вулиці. Семірові схотілося шашлико. Кстати, там дивіться ці фініки. Ось, ось, ось що на дереві. Так що прийдемо по фінікам. Зараз покажу, де ми сіли. Поставили столи серед вулиці. Я вам покажу. Ой, да. Покажу вам. Да, чекаем. Дивіться, да, готовлять. Шашлик. Шашлычок. Великом не обережай. Hadi gel oturalım. Gerek yok be. Gerek yok be. Gerek yok be. Дивіться, яку здорову вирвала цю. Забула, як називається, вилетіла з голови. Де ми ще кажу? Ох, не гуза. Не, де ми. Воно, жаном, чим тако кусі гляди, бо мене. Такий міні-міні влог. Кстати, фініка добрий така. Макульта.